навіть не бачиш, воно ж якось повсюду валяється, все що завгодно. Тому збираємо. Ми хочемо залучити людей до такої не дуже вдячної, але корисної роботи, щоб люди побачили, що є сміття, щоб люди побачили, як складно його прибирати, щоб це було мотивацією. Дивіться, знайшла частку сервізу. Я думаю, в кінці ми зберемо цілий сервіз. Ми просто думали, що тут пакетик лежить, так би, да? Це не все, Денис. Тут какой-то залеж просто поліетилена нереальний. Огромніший. Ви ж представіть, чим це було. Так, да, я можу хіба сказати, що купила мама коника, а коник без ноги. Моє веселе – це от подарки судьби. Я не ожидал найти тут природу, если честно. Я думал, здесь она намного уже, и ты просто находишься между двух рядов домов. Но на самом деле здесь такая как будто бы дикая даже природа. Как будто находишься в лесу, если не провода, там не вышки. Ми коли проходили повз стежку, бачили багато шиферу, багато якоїсь цегли, каміння. Тобто це побутове тут також є, тут є цілі гори побутового сміття, яке просто скидають. В 50-60-х годів, коли були перші генплани, тобто, якщо на карті міста обратите увагу на вулицю Кюрі, яку ми спускались, і Пилипа Орлика Ильича, они соединены визуально прямой линией. То есть это должна была быть одна улица, которая эстакады, надбалка должна была проходить. То есть там проекты были очень интересные. Даже трамвай хотели пустить по этой эстакаде. Там, то есть, ну, там планы очень серьезные. Все, все для машин, вот, ничего для людей. Восени відбулися громадські слухання щодо забудови іншої частини довгої балки за шляхопроводом. І нас це надихнуло привернути увагу містян до саме до цієї балки, щоб вони могли познайомитися з балкою, з цією екосистемою. Народ, погнали гуляти, йдемо, Делается фарш из нута, нут это бобовые, в него добавляются специи, разные ингредиенты, и дальше готовится соус. Хумус, соус на основе тахини, соус на основе манго, пита. Все упаковывается в питу, заливается соусом и, собственно, грилюется на сковороде. Себе заберу строителя. Может пригодится.